Минуле Ставищенського краю не так щедро рясніє іменами меценатів, та виділяються серед них графи Браницькі. Урочиста історична подія в перші дні березня відбулася у селі Розкішне. І досить символічно, що святковий захід, відкриття художнього панно на честь найщедрішої меценатки української історії графині Олександри Браницької провели саме в приміщенні осередку освіти, яке вона побудувала за життя в Розкішній. Розпочали зустріч ведучі, які разом з учнівським і педагогічним колективами, що зібралися у фоє школи, перелистали сторінки історії населеного пункту. Частиною цієї славної історії і є зведення школи. Розповідали ведучі і про полотно, що увібрало в себе історію освітнього закладу, і в якому увіковічнили Олександру Браницьку і її меценатську діяльність. Щедру на той час діяльність, яка мала на меті безкорисливу допомогу громаді задля майбутнього в різних сферах життя людей. На Київщині здебільшого далекоглядні Браницькі будували і розвивали освіту і медицину. Захід мав на меті не лише озирнутись на історію, а й осягнути феномен доброчинності та меценатство відомої родини Браницьких і, зрештою, зрозуміти, якими почуттями керувались підприємці, даючи пожертви на лікарні і школи. Тож ведучі зробили короткий екскурс в історію часів Браницьких, зокрема розповідали і про життя самої Олександри. Друзі, сьогодні у нас надзвичайна зустріч. Ми зібралися разом, щоб додати до історії нашої школи ще одну сторінку з її життя. Всім відомо, що школа наша є пам'яткою архітектури кінця 19 століття і побудована на кошти графині Олександри Браницької. Щоб назавжди увіковічити меценатство Браницької, ми лишаємо у спадок прийдешнім поколінням полотно, яке вибрало в себе історію нашого освітнього закладу від перших днів його діяльності і до сьогодні. Не оминули увагою і ідейника Леоніда Литвинця, який втілив в життя свій задум щодо увіковічнення Олександри Браницької у мистецькому об'єкті. Зі слів ведучих зрозуміло, що життєва стежина Леоніда Литвинця встелена любов'ю до малювання, і всі ми можемо оцінити його роботи, серед яких більше тисячі живописних полотен на різну тематику. Привітав присутніх з визначною подією директор Розкішнянського навчально-виховного комплексу «Медичний ліцей» Віктор Тропотяга, який у промові виокремив три, на його думку, важливі складові цієї доброї справи – приклади меценатства з історії, творчі сучасники і увіковічнення цих прикладів для прийдешніх поколінь. Ініціював цю ідею Леонід Іванович Литвинець, який вніс пропозицію, я її підтримав, як керівник школи, і хочу висловити йому щиру вдячність за цю гарну ідею. Через те, що в школі вже більше 120 років, багато про неї сказано гарних слів, багато поколінь пройшло через дану школу, багато людей вийшло із дитинства у великі люди з цієї школи, і залишили неповторний слід в історії нашої батьківщини, історії села Розкішна. Про Браницьку пам'ятають, знають, часто говорять. На захід завітали і гості – голова Ставищенської районної ради Віктор Малаш, головний спеціаліст відділу освіти Ставищенської районної державної адміністрації Людмила Філончук та місцевий сільськогосподарник і меценат Василь Пацеля. Всі вони говорили про віддзеркалення моральної і духовної оцінки благодійництва в українському суспільстві. Мудра була жінка, найщедріша меценат у історії України. Дійсно, вона мала зекономити на вечері для знатної своїх друзів, а щедро для селян. Вона багато побудувала церков, багато побудувала шкіл, лікарень, заклала парк Олександрія, виплачувала стипендії сільським дітям. Все це історія. Надарма є така цитата: «Хто не знає минулого, не варте майбутнього». Це стосується вашої школи. Ця школа побудована вже після смерті графині Браницької. І я рада, що зараз це прекрасне панно буде прикрашати вашу школу. Вивчайте історію, цікавтеся, передавайте з покоління в покоління. І вам спасибо, Леонід Іванович, що ви долучилися до такої прекрасної справи. Це дійсно така визначальна день і дата вшанування Браницької, тому що багато написано про неї,
Сорен Володимир з такої перерви. Він, в принципі, займається цим і світлює. З його аналізу багато було, так сказати, ну, він так називає, фавориток в тому дворі. Ну, саме більше меценатство і кошти, і побудовано, зроблено на Броницькому. Це свідчить про те, що дійсно, що вона, виходячи із села, бачила нужди переживати своїх родосерців, як вони живуть, чому вони живуть. І вона, видачи, тоді вже поставила мету, що то в житті зробити. Вона дуже багато зробила, не тільки в нашому районі, взяти Тараща, там, де це ж училище, така школа точно в Пасківському районі. Біла церква дуже багато побудовано, ну, дуже вона багато побудовала. Тому то я, користуючись тим, хотів би, щоб тут якраз висловити діти, школярі, будучи нашої країни, щоб ви в своєму житті, помимо цілі, яку ви поставили, вивчитися, спеціально здобути, працювати, сім'ю, так сказати, свою тоді, і обов'язково свій світ оставляли, де вони були, щоб ви щось творили для того, щоб міцніша наша територія, наша країна. Я думаю, тоді спільними багато буде, дуже багато буде зроблено. І я хотів би просто, щоб ми з цим скористалися. Були і віршовані рядки про художнє мистецтво, після яких надали слово художнику, який захопився ідеєю створити картину історичного жанру і, зображуючи її, черпав натхнення з реальної історії. Історія, як приклад на картині, на думку художника, має вплинути на свідомість школярів, а вірніше – спонукати до пізнання. Треба, щоб дитина бачила цю річ, яка наповнилася якоюсь енергією, незвичною енергією, значить енергією до сподвижництва, енергією до, якось, до навчання, яка спонукала дитину, яка треба бути врівноваженою і займатися справою та вивченням. Під музику і оплески відкривали картину. Чергове полотно, що вийшло з-під пензля місцевого художника Леоніда Литвинця, нарешті було представлене загалу. Панує зображенням школи і портретом Олександри Браницької, за кошти якої звели навчальний заклад, одне з творінь Леоніда Івановича, що уособлює Україну, прагнучу до кращого життя. Ту Україну, яку пронесли крізь час і простір у своїх серцях і добрих справах видатні люди. Відтепер мистецький об'єкт у фойє на почесному місці. Всі, хто переступатимуть поріг осередку освіти, побачать село, символ якого був зведений століття тому. А головне, яким воно було, як розвивалося і змінювалося. Зацікавлені творчістю художника ще довго обговорювали і кольорову гаму, і місце розташування кожного об'єкта панно. А завершили зустріч, відвідавши виставку картин художника, ім'я якого вписане – до когорти тих, хто славить рідний край.